обласна комісія ТЕБ та НС розглянула питання динаміки поширення та протидії COVID-19 на Рівненщині. Наразі найбільше хворих у Рівненському – 273 та Дубенському – 95 районах. Але у Вараському та Сарненському ситуація дещо краще, саме тому область ще перебуває у жовтій зоні карантину. Всі показники оцінки епідситуації у нас вказують на те, що регіон ще не перевищив цих показників, які вказують на потребу в більш жорстких обмеженнях, зокрема 86,3% від епідпорогу, 13,7% нам не вистачає до епідпорогу, де зазначається, що це вже епідемія в області. За останні 7 днів на Рівненщині спостерігається стрімка динаміка збільшення хворих та госпіталізації з COVID-19. Завантаженість ліжок в області близько 40%. 36,4% рівень зростання загальної кількості госпіталізованих пацієнтів з підтвердженим та підозрілим випадком протягом 7 днів, тобто бачимо досить таку стрімку динаміку, і 22,4% – це завантаженість ліжок, забезпечених подачею медичним киснем. Зважаючи на ту динаміку, яку має, я не виключаю, що найближчі дні ми можемо потрапити в помаранчеву зону. До якої зони належатиме уся область, визначає Державна комісія ТЕБ та НС, а обласна може тільки доповнити обмеження точково. Зонування встановлює Державна комісія ТЕБ і НС. Регіональна комісія, тобто обласна комісія ТЕБ і НС, вносить деякі корективи і посилює деякі заходи. Ні одна територіальна громада, говоримо прямо, не має повноважень вказувати, що робити обласній чи державній комісії. Обговорили і питання щодо відкриття обласної лікарні для ковідних хворих. Адже, за словами Олександра Третяка, міська лікарня першою почала приймати хворих, то скоро не матиме місць для госпіталізації. Центральна міська лікарня вже протягом року активно працює і чимало профільних лікарів залишаються без практики. Чимало відділень були перепрофільовані і, відповідно, зараз мають доволі серйозні недопрацювання в контексті профільності. Голова Рівненської ОДА на це відповів, що обласна лікарня наразі є основною в області, яка надає допомогу ургентним хворим, де здійснюють операції, адже інші захворювання на канікули не пішли. Окрім того, обласна дитяча лікарня приймає ковідних пацієнтів. Якщо ми перекриємо обласну клінічну лікарню і зробимо її повністю ковідною, то ми унеможливимо доступ до медичних послуг тих ургентних пацієнтів, які потребують невідкладної допомоги. Фактично, підготовка обласної клінічної лікарні до загострення епідситуації проведена, і ми при потребі, коли вийде епідситуація за порог, і ми змушені будемо відкрити, це буде зроблено. Обласна лікарня цілеспрямовано не забезпечувалась киснем, так як не була ковідною, але наразі понад півсотні ліжок готові забезпечити киснем. Вирішувати питання про те, яка лікарня буде наступна ковідною, буде Кабінет міністрів України. Тому що враховується так само забезпеченість киснем, в тому числі, як я вже сказала, високого тиску. Наразі ми готові 60 ліжок вже забезпечити киснем. І так само розглядаються реанімаційні ліжка, де кисень подається під високим тиском. До слова, серед західних областей України лише Рівненщина та Волинь перебувають у жовтій карантинній зоні, решта у червоній. Анастасія Шепетюк, Вячеслав Мельник, випуск новин.